Своя програма підготовки напередодні матчу була на стадіоні «Ювілейний». Тут працювали усі служби, а найбільша увага – до серця арени – газону. І з ним, зізнаються, не все гладко. Тільки локальні ці місця ми підсівали, а кожен сезон так, потрібно його підсівати повністю. Це 200 кілограм, 220 трави, для того, щоб він був густий, відповідав густоті і якості. Арбітра Роману Калиту із Сумами пов'язала якась вища сила. Кіровоградський рефері обслуговував другий матч біло-синьої команди поспіль. Схоже, навіть футболістів місцевих встиг вивчити. А от харків'яни початок гри провалили. Гельо здав сумським лідерам безліч простору. Ось Єрмаченко після скидки Брікнера пробиває у голкіпера. Усі схопилися за голови. Ярошенко ж тільки заспокоїв. Мастерства не хватило, або... оцінки гольової ситуації, ну, це і є мастерство. Далі більше. На екваторі тайму барський подарунок господарям робить харків'янин Дмитро Сартіна. Грибенюк із Лебоденком залишають з бубликом голкіпера. Трибуни вже святкують гол, але останній захисник сонячних виносить м'яча з лінії вже порожніх воріт. Це технічно, як би, треба вирішити все, ну, не вийшло. Може, десь не повезло, може, в силу якихось ще обстоятельств. Ну, пытались все сделать. Не только захист виновен, скажем так, цих, а и вся команда взагалі. Ні, я це все-таки звертував, що це початок сезону. Не безгрішною була й оборона Сум. Це вже кадри другого тайму. Медведєв махнув повз м'яч, а харків'янин Кравченко подумки подякував і вийшов на побачення із Литвиненком. Сумський голкіпер героїчно врятував. Герої вся команда. Ну, не вийшло виграти, дуже жаль. Ми будемо стремитися побіжати в кожному матчі. Сухі нулі у зовсім не сумному матчі. І Суми починають чемпіонат двома нічийними результатами. Дмитро Шпірко та команда СТС.